Незважаючи на свій похилий вік, на пленум члени міської організації ветеранів війни та праці прийшли майже у повному складі. Але перед початком заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто вже пішов з життя. Потім приступили до розгляду питань порядку денного. Оскільки минулий рік був визнаний роком ветеранів Великої Вітчизняної, а також з нагоди 65-ї річниці перемоги, зроблено було чимало. Ми, работники вот, Совета ветеранов и наши активисты в первичных организациях, обошли всех фронтовиков дома, исследовали, как они живут, как их здоровье, какое материальное положение, какие у них проблемы. Наступне питання – про покращення медичного обслуговування та медикаментозного забезпечення ветеранів, інвалідів війни та праці. Планується, що у цьому році буде принаймні не гірше, ніж у минулі. Планируется, что все ж таки какое-то количество зубопротезирования, хрусталиков для глаз, колясок, слуховых аппаратов продолжать все ж таки удовлетворять запросы наших ветеранов. Від'ємною рисою цього пленуму стало те, що на захід були запрошені представники міської влади, соціальних установ та служб міста, медики. А всі присутні мали можливість особисто поспілкуватися з чиновниками та задати питання, які їх цікавили.